вас дуже велика довжина. Це для вас, так як у вас склонні до росту нігті, з такою довжиною не можна ходити. Тому що якщо зараз закрите взуття і довжина відростає, в взутті це все передавлюється і що робить ніготь? Скручується. Те, що вам не можна. У вас так склонні до росту. Тому ви свої нігті маєте кожних 2 тижні підстригати. Хоча б довжину знімати. Добре? Нормально. Супер. Я ще хотіла дізнатися, якщо... Вам треба звертатися саме до подологів. І щоб подологи зробили вам обробки, чистки. Тобто слідкували за вами. Бо ви зробили, вирівняли, вам там стало краще, все, ви забули за подолога. Це був контракт. Скажіть, як біль зараз? Менше? Ну, там менше. Не болить гостро і немає води? Ні, нормально. Супер. А це ми зараз що робимо? Це про... Я зараз забираю угли. Ага. Ви прийдете, і я буду з вами вирішувати, або будемо робити пластику бокового валика. Операцію, так? Так. Тут без неї вже... У нас є лікар, який це робить. Все класно робить. Багатьом уже клієнтам нашим зробив. І потім... Тому що ви будете завжди так страждати. І воно, бачите, негарно виглядає. Ага. Після пластика бокового валика проблема повністю зникає чи як? Ще раз. Після пластика бокового валика проблема зникає повністю? Проблема чого? Росло нігтя? Ага. Але я хочу, щоб максимально ми зняли запальний процес і подивитися, може вони не настільки страшні. Воно підсушиться і от тут я не знаю, чи треба робити. Тут точно будемо робити пластику. Ага. Тут видно, що воно так зарубцьовано. А тут хай воно все затягнеться, заживе, підсохне і тоді ми будемо з вами вже вирішувати. Зараз краще? Да. Супер. Бачите, цей валик весь на нігті, тобто ніготь аж там. Все це заважає.
ставити корекційну систему. Зараз запитаю. Так, ми озвучили суму разом. А? Що? А це ви потім відео мене надішлете? Прошу. Ніхто не буде бачити.